Одна, нотна. Теж двома. Теж двома. А чого? Це хіба гамма грецька? Ні, з однією, звісно. Скажіть, будь ласка, взагалі почнемо спочатку. З дитинства, родини. Чи говорили ви українською мовою в своїй родині? Ви народились взагалі у Кременчуці? Якщо так, яку школу закінчували? Народилася в Кременчуці. Родина загалом російськомовна. Українською спілкувалася мама мого тата. Моя бабуся, від неї можна було почути. Від мами моєї мами, радянської телеграфістки, яка знала російську просто досконало. Можна було почути прекрасні українські приказки, такі, які дуже рідкісні. І які, навіть коли зараз я згадую, викликають просто шквал емоцій. От, зрештою, закінчивши 18-ту школу, я вступила в педколедж. Отут якось більш було українськомовне середовище. А потім, як не дивно, я полюбила українську мову в Харкові, навчаючись в університеті Каразіна на філологічному факультеті, вивчаючи українську мову і літературу. Як обрала? Випадково. Насправді я навчалася в педколеджі на вчителя інформатики початкових класів, але зрештою, готуючись до іспитів, сіла вирішувати задачі з математики, зрозуміла, що я їх вирішую, але якось мені це задоволення не приносить, а розібрати речення приносить. І з подружкою так поспілкувалися, що, мабуть, треба йти туди, де із задоволенням працюється. Розкажіть взагалі про основні принципи викладання. Як зацікавити дітей? В чому ваша особливість? В чому особливість ваших уроків? Особливість моїх уроків в тому, що я намагаюся наблизити їх максимально до життя. Якщо ми говоримо про літературу, ми вигадуємо, наприклад, ситуацію життя, яка могла би послужити тому, щоб людина написала таку поезію, даємо поради героям, говоримо про те, яка би була історія пошуку в того чи іншого персонажа, що би він шукав в Гуглі. Або яке оголошення він дав би в газету, чи у такі подібні речі. Використовую різноманітні кейси, які дають змогу дітям просто зануритися в цю ситуацію. Так само робимо на уроках мови. Наприклад, сьогодні, коли говорили про подвоєння, перепитувала в них, як в меню треба написати піца і спагетті з однією це і те, відповідно, чи з двома. Якщо діти замислюються про власний бізнес, очевидно, трошечки спрацьовують якісь зв'язки із життям, і це доволі так полегшує роботу. Українська мова є одним з моїх улюблених предметів. Так, вона доволі складно мені дається, та я справді її люблю, бо це моя рідна мова. Вчитель має добре пояснити тему, щоб учень міг правильно зрозуміти, як використовувати ті чи інші правила, тож це доволі нелегко, та треба вміти це робити. Чи справляється з цією задачею ваш вчитель, на вашу думку? Так, на всі 100. Головна складність – це використання самих правил. Правила не складно вивчити, але знайти спосіб їх використання у деяких реченнях є доволі складним. Стараюся під час побутового життя використовувати українську мову, та зараз під час війни розмовляю також більш українською. Чи є взагалі зараз бум на вивчення української мови? Як ви спостерігаєте? Звичайно, з початком повномасштабного вторгнення він з'явився. Особливо внутрішньо переміщені особи почали цікавитися. Я брала участь у таких курсах для мам. В основному приходили мами тих дітей, яких розважали наші ж вожаті із педколеджу. От вони дійсно цікавляться, дивуються якимось речам. Але зараз, на цей момент, трошечки, як мені здається, притихло. Скажіть, будь ласка, лагідна українізація. Ваша думка з цього приводу? Вона має бути лагідною чи вже ні? Справа в тому, що в жодній країні світу ми не почуємо такої ситуації, що і так поймуть, чи якісь такі подібні речі. Так, ми чуємо про дві мови, чи чотири в різних інших країнах, але по факту там люди розмовляють однією тією ж мовою. Якщо в Бельгії спробувати французькою до когось заговорити, не дуже. От прям не дуже це вийде. Тому, знаєте, це
якісь штучні вигадки, які ми розуміємо, звідки йдуть до нас, ще досі йдуть разом із серіалами на зразок «Слово пацана» чи якимись такими подібними речами. Лагідна українізація може полягати в тому, що шлях до хорошої української лежить через погану українську. Якщо людина соромиться свого суржика, от соромитися, мабуть, не варто. Треба просто вдосконалюватися і кожного разу підвищувати свій рівень володіння мовою. А так, жити в Україні роками, десятиліттями і так і не вивчити українською, ну це лінь. З чого почати вивчення? Ваші поради? Там має на що звернути увагу, і з чого почати для людини, яка цього прагне, але чомусь боїться, можливо? З того, що почати дивитися українські фільми. У нас є якісне кіно, прямо надзвичайно, відзначене різноманітними міжнародними організаціями тощо. Дивитися ютуб-канали, вони є, вони гарно працюють, там велика аудиторія задіяна. Багато хто з російської мови перейшов на українську з початком повномасштабного вторгнення, і цим теж треба користуватися. Слухати українську музику, перевести меню телефона на українську мову. От з цього почати. Можна дивитися уроки Олександра Авраменка. Вони по хвилині кожен. Оце розрекламувала, називається. Скажіть, будь ласка, про сам конкурс. Як ви взагалі вирішили, чому вирішили за ньому участь? І як готувалися? Звісно, має бути бажання вчителя брати участь в такому конкурсі. Але вчитель чомусь... От якось в моєму житті так склалося, що я спілкуюся з більшістю колег, чомусь вчитель в рідкісних дуже випадках себе об'єктивно оцінює. Як правило, ми трохи занижуємо свої рівень своїх вмінь, знань тощо. І для цього, звісно, потрібна підтримка, і хтось із адміністрації, хто скаже, ти можеш, ти впораєшся, ти пройдеш це. У нас, наприклад, є Юлія Валентинівна Малюк, вона свого часу взагалі була переможницею всеукраїнського етапу. То, безумовно, її досвід і те, як вона ділилася своїми порадами, справляють враження. І, власне, починаєш думати, так може я зможу. Скажіть, будь ласка, ви зараз дивитесь, от навчаєте українську мову молоде покоління. На вашу думку, це люди... які будуть говорити українською в побутовому житті, і їх діти, чи будуть говорити українською? Як ваше враження? Можу сказати, хто як. Є діти, які дійсно перейшли на українську. Є діти, які переходять на українську весь час, питають порад, перепитують, як буде те чи інше слово, тощо. Подібні речі. Але маю сказати, що бажання вивчати українську, безумовно, у них більше, ніж у нашого покоління було в свій час. От, як буде, будемо сподіватися на краще. І ще таке питання для того, щоб Кременчук взагалі, ну, я думаю, що і ви бачите, що більше російськомовне місто. Що робити? Можливо, на якомусь рівні влади, можливо, на рівні шкіл, можливо, от що має зробити місто для того, щоб Кременчук заговорив українською, ну, на, якщо не на 100, то на 90%? Я не знаю, чи може щось зробити місто, я знаю, що кожен може почати з себе, тому що у нас була російськомовна родина, абсолютно. Коли я 2014 року прийшла до батьків і сказала, що я збираюся говорити українською, переходити повністю в побуті на українську, от як хочете, підтримуйте, не підтримуйте, це моє рішення. І вони сказали, слава Богу, нарешті хтось нас буде спонукати, і ми теж будемо переходити на українську. Виявляється, їм треба був просто якийсь поштовх, і все. І вони були готові переходити. Також спостерігаю за тим, як... Коли я спілкуюся українською з людиною, яка я точно бачу, знаю, що вона це розуміє. Ясно, що у нас є гості з інших країн, і це можна відчути навіть за зовнішнім виглядом, то, можливо, тоді переходжу на іншу мову, та й то бажано на англійську. От. А так, коли я спілкуюся українською, люди просто переходять на українську. Просто треба починати з себе.